9 червня відбулася позачергова сесія Смілянської міської ради. Перед початком її роботи міський голова Сергій Ананко урочисто відзначив колектив східного танцю «Аїша», котрий гучно заявив про Сміло на всеукраїнському фестивалі-конкурсі, що днями відбувся в місті Одеса. Діяльність засновниці та головного хореографа колективу представники міської влади заохотили подякою виконавчого комітету Смілянської міської ради, а участь дітей у наступних конкурсах – почесними грамотами. Щиро дякуємо за підтримку і даруємо, так сказати, вам частинку нашої перемоги. Дякую. Цей кубок – це гран-прі. Ми вибрали всім колективом. У нас їздило більше 40 дітей. І в різних категоріях, в різних номінаціях із східного танцю ми здобули головний кубок. Від приємних моментів та організаційних питань перейшли до розгляду порядку денного. Найбільші дискусії виникли навколо питання про місцеві податки та збори. Я попросив слово з приводу того, що прочитав інформацію про те, що ви готові на сьогоднішній день збільшити ставки податків на нерухоме 4 рази і податок на землю, ще туристичний збір для того бізнесу, який я на сьогоднішній день ще не покинув в силу деяких обставин. Хочу зрозуміти, яким чином це може бути. Мені сьогодні 68 рік, я працюю ще, очолюю 4 підприємства Кіровоградської області, для того, щоб утримати те, що я побудував в свій час. Шановний мер, до вас персонально звертаюся. Я рахував, що ви людина, яка вийшла із народу, вийшла із такого підприємства, на якому ви навели лад. Я не сильно знаю фінансову сторону вашого підприємства, але я бачу, що город чистий, город, наше місто, нема цих рештків, відходів, десь якісь у вас напрацювання, я так зрозумів, є і по утилізації цих відходів. От, ви ж повинні розуміти, що ви ріжете курей, які несуть хоч які-небудь яйця, я не говорю, що золоті. Ставка податку на нерухомість рахується від 0 до 1,5. По податковому кодексу на розгляд міської ради. Коли ми вчора, у нас на депутатських слуханнях був представник податкової, коли я вчора був у нашого голови обласної державної адміністрації, ми сьогодні виносимо на порядок денний 9 рішень, баз яких це виділення коштів з державного бюджету на ремонт доріг місцевого значення. Перше рішення – це дороги вулиця Пермська, яку змило, 3 мільйона гривень. Нам виділили коштів з державного бюджету, ми зараз передаємо утримання служби місцевих автомобільних доріг як виконавцю, замовнику робіт. І друге – це вулиця наша Незалежності, Соборна, Перемоги, Героїв Полонярців, Н01, траса міжнародного значення, по якій все ж таки ми плануємо до кінця року з державного бюджету залучити 269 мільйонів 400 тисяч. Коли ти приїжджаєш і просиш виділити коштів до голови обласної державної адміністрації, а в нього, чесно, на столі лежить таблиця по податкам і зборам, які збираються в області з усіх ОТГ. І от по місту Сміла ми займаємо найнижчі показники. Найнижчий показник по податку на нерухомості, найнижчий показник по єдиному податку, один із найнижчих показників податку, земельного податку. Тобто резерви є. І мені людина каже, от ви приїжджаєте, шановний голово, просити тут кошти. Їде так само Золотоніжський голова міський, їде Драбівський голова міський, а у вас от стільки то резерв. Тому по податку на нерухомість я хотів би зауважити, що він у нас от був найнижчий в області. На сьогоднішній день, якщо ми приймаємо сьогодні запропоновані ставку податку на нерухомість, вони не є найвищими в області, вони навіть не дотягують до середніх показників. Це якщо ми говоримо про торгівельні павільйони, про торгівлю і взагалі про підприємницьку діяльність, він не є найвищим. Ставка 0,25, яку ми приймаємо для торгівельних павільйонів, для готелів і мотелів, скільки ми приймаємо? Одиниця. Одиниця, так? А в мене півтора. Я називаюся будівлі транспорту інше. Мені про це надала довідку податкова. Я комплекс нежитлових будівель. І в мене півтора. Півтора – це 90 гривень за 1 метр. А це бокс, майстерня, акумуляторна, мийка, туалет. Ну що вони заробляють? Чому півтора? Ну тільки тому, що хтось не розуміє, що таке інші будівлі транспорту. Ну як я можу до цього підходити? Мені податкова дала відповідь, письмову, як ще? Куди мені ще піти, щоб доказати, що я не 90 гривень з метра? Куди? Налоги треба взагалі понижати. Карантин. Везде налоги понижаються в європейських странах.
Чего тут жить? А вы сократите, Административный, 36 миллионов. Каждый год сюда тратится 36 миллионов просто на вот, на кого? На вишиванках, чтобы ходить? У 2020 році дійсно апарат виконавчого комітету Смілянської міської ради займав 4 місце по утриманню апарату, по видаткам апарату. Ми з вами зробили, перше, що прийшли на перших сесіях, ми зробили реорганізацію цим, скоротивши 20 осіб виконавчого апарату, виконавчого комітету. Це перший етап. Друге, по першому кварталу, без скорочення, тому що в нас скорочення пройшло з 20 травня поточного року, по першому кварталу видатки на зарплату апарату управління у нас скоротилися, ми зекономили разом з вами 3 мільйони гривень. На надбавках і преміях, ті, які були закладені по видаткам 2020 року. Крім того, ми 7 мільйонів у нас за перший квартал була недоїмка. Станом на квітень місяць у нас була недоїмка. Да, по квітню місяці ми спрацювали нормально. У нас по квітню місяцю 4200, якщо я не помиляюсь. На сьогоднішній день ми спрацювали вже, у нас закрився травень місяць. У нас загальна недоїмка міського бюджету складає 1 мільйон 850 тисяч, якщо я не помиляюсь. Тобто щомісяця ми, слава Богу, нарощуємо ті показники, які були втрачені в минулому році. Щодо наповнення міського бюджету нашими, вчора навіть ті депутати, які були присутні на депутатських слуханнях, зі сторони податкової наставили приклад про те, що у нас працює комісія з детінізації та легалізації робочої сили. За 5 місяців поточного року в нас вже проведено 279 перевірок. Чим залучено до міського бюджету надходження ПДФО, єдиного податку. Тим самим ми вирегульовуємо і вирівнюємо ситуацію по нашому міському бюджету. Тому що за перший квартал була недоїмка, я вам ще раз повторюю, 7 мільйонів гривень – це були великі гроші. Хоча, якщо вже порівняти, 1 мільйон 800 сьогодні недоїмка, за перший квартал ми зекономили 3 мільйона на зарплаті апарату управління, то ми вже, в принципі, цю недоїмку перекрили заробітними платами і надбавками апарату управління виконавчого комітету. Тому працюємо і, крім того, буде знову ж таки робоча група, я думаю, вже після другий етап реформи виконавчого комітету, де також буде скорочення, про те, яке ми говорили, оптимізація і скорочення працівників і робітників виконавчого комітету. Ну, у нас бюджет розвитку в місті складає 12 мільйонів гривень. Що можна зробити за 12 мільйонів бюджету розвитку міста? І це не бюджет розвитку міста, це поточні видатки, передані з загального фонду в бюджет розвитку міста. Загальному у нас надходження по бюджету розвитку міста, якщо я не помилюсь, в минулому році склали 500 тисяч гривень. 500 тисяч гривень наше місто заробило на бюджет розвитку міста. Всі ми розуміємо, що Сміла в тяжкому фінансовому становищі, да, за останні роки. Всі бачать, всі тут живуть, всі це знають. Але чи є на часі і це рішення про прийняття податків, про підвищення податків після року пандемії, після того, що, як зазначали підприємці, йде стагнація, те, що йде, може бути криза після коронавірусна. Чи є зараз сенс це робити, які наслідки це можуть бути для міста? Дуже приємно, що в місті починає будувати стратегія, але які наслідки підняття податків будуть для міста, для міського бюджету? Ми не розуміємо, чи вистачить цих коштів чи ні для виконання тих завдань, які будуть поставлені відповідно до цієї стратегії. Моя особиста думка, що зараз не варто це робити до того часу, поки ми не знаємо, що ми хочемо отримати в результаті. Стратегія для того і пишеться, щоб зрозуміти, до чого ми хочемо дійти і якими ресурсами. Мотивую тим, що закриються підприємці другої групи. Закриються деякі. Ми це прогнозуємо. Чому закриється? Тому що йому тоді буде простіше найняти найманого працівника, платити з нього ПДФО, бо він тут нічого не виграє. Тому деякі підприємці закриються, але за рахунок ПДФО збільшиться надходження до міського бюджету. Людина буде вибирати, чи вже на другій групі їй знаходиться, чи на третій групі. Чи, можливо, якщо в неї дохід невеликий, то він перейде на першу групу платника податку. Як виправити ситуацію? Тобто, я аналізував все. І думав і за свої там прибутки, тому що дійсно сплачуючи податки, ти наче сплачуєш свої кошти. Але загалом, якщо ми, кожен підприємець, буде думати тільки про себе, і ми не будемо думати що про розвиток самого міста, інфраструктури міста, то звичайно ми будемо котитися, напевно, ще стрімкіше в ту прірву, в якій ми вже так на половині знаходимося.
Я впевнений, що розвиток інфраструктури міста, він якраз дасть той поштовх до якраз і збільшення росту, економічного росту міста, покращення економічної ситуації, і ми це всі повинні розуміти над цим. Всі розуміли, рішення непопулярне, але приймати його необхідно. Тож більшістю голосів депутати Смілянської міськради таки ухвалили рішення про місцеві податки та збори, знизивши за пропозицією секретаря ради Юрія Студенца лише ставку податку для ресторанів та готелів з одиниці до 0,75. Рішенням сесії Смілянської міськради також встановили ставки земельного податку та розмір орендної плати за землю у місті Сміла. Низка проєктів рішень стосувалася і капітального ремонту дорожнього покриття. Зокрема, коштом обласного бюджету цього року мають відновити дорогу на вулиці Пермській, що нещодавно вщент зруйнувала негода. Також понад 250 мільйонів гривень планують з держбюджету залучити на ремонт траси Н-01, що пролягає через Смілу вулицями Незалежності, Соборна, Перемоги, Героїв Холодноярців до міської лікарні. Поки депутати прийняли рішення про передачу проєктно-кошторисної документації до департаменту будівництва Черкаської облдержадміністрації та служби місцевих автомобільних доріг у Черкаській області та делегували цим установам функції замовника.